вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі понеділок, 3 червня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі. Рівненщина постраждала від злив та повалених дерев. У зв'язку з погіршенням погодних умов виникло ряд надзвичайних подій, для допомоги ліквідації яких залучили рятувальників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Рівненської області. Зокрема, вони 7 разів надавали допомогу з відкачування води присадибних ділянок та територій, що загрожувало підтопленню житлових будинків, а також 5 разів виїздили, щоб прибрати повалені дерева з проїзних автошляхів. Новий трудовий кодекс зробить працівників німими рабами. На такій думці зійшлися представники громадської організації «Український вибір», котрі минулими вихідними провели громадські слухання, присвячені саме цій темі. Які ж головні положення нового трудового кодексу зіграють проти простих робітників? Та як відстоювати сьогодні своє законне право на гідні умови праці? Дивіться далі. Представники громадської організації «Український вибір» спільно з Союзом жінок України за майбутнє дітей днями провели у Рівному громадські слухання, присвячені законопроекту нового трудового кодексу. Його редакція, на думку громадських активістів, поверне в Україну кріпацтво. На жаль, запропонований проект трудового кодексу вимогам сьогодення та потребам суспільства, на жаль, не відповідає. Взагалі він не знімає ті протиріччя та недоліки, які має діючий нині закон, тобто Кодекс законів про працю України. Як приклад, нова редакція трудового кодексу передбачає 6-денний робочий тиждень, можливість звільнення працівника через відмову від обов'язкового щеплення та багато інших, так би мовити, приємних сюрпризів для простих робітників. Тому зараз громадські активісти проводять подібні зустрічі по усій Україні. Ми вже провели в багатьох областях такі зібрання громадських організацій, «Український вибір». Ви знаєте, дуже велика реакція, і мені приємно, що піднімають зараз проти цього прийняття трудового кодексу не тільки громадські організації, а й територіальні громади. Тобто уже навіть на зібрання територіальних громад уже теж питання виноситься і вони виступають проти. Це фактично міні-референдум, який ми хочемо підняти знизу. Подібні зібрання, котрі сьогодні об'єднують сотні громадських організацій нашої держави, насамперед мають донести до можновладців розуміння того, що перед тим, як приймати важливий для кожного українця закон, спочатку необхідно врахувати думку громади та врегулювати чимало питань, зокрема, що стосується механізму звільнення з роботи, захисту прав працівника у разі невиплати зарплатні та чимало іншого. Владислава Стецюк, Вадим Друздюк, випуск новин. Комунальники Рівненщини розроблять енергоощадні проекти. Більше десятка газових котелень запланували цьогоріч перевести на альтернативне паливо – місцеві торф і відходи деревини. Впровадження цих проєктів дозволить скоротити споживання імпортного енергоресурсу майже на 40%. Водночас загальна вартість реалізації енергоощадних заходів становить більше 120 мільйонів гривень. Експерти прогнозують, інвестиційні кошти окупляться за 1-4 роки. Новий власник і, відповідно, нове керівництво. Сьогодні місцеві журналісти познайомились із призначеним головою правління ПАТ АЕС «Рівнеобленерго» Сергієм Невмержицьким. Нагадаємо, раніше він обіймав посаду директора ПАТ «Житомиробленерго», а з 13 травня став керівником на Рівненщині. Згідно рішення спостережної ради енергопостачальної компанії VS Energy International, що, нагадаємо, придбала понад 84% акцій ПАТ АЕС «Рівнеобленерго». Тож про зміни та плани дирекції дивіться далі у сюжеті. Свій шлях він починав ще в 93-му із посади електрослюсара. І в результаті по професійній драбині дійшов аж до керівника ПАТ АЕС «Рівнеобленерго». Із новим місцем своєї роботи Сергій Невмержицький, каже, освоївся її організацією та працівниками задоволений. Запевняє, їх професіоналізм довело те, як швидко вони впорались із наслідками останнього буревію на Рівненщині. Тож на особливі зміни, тим паче кадрові скорочення, очікувати не слід. Ми є, як і працювали до цього, так і будемо працювати після того, після зміни власників. Це нетерпимість до споживачів, які будуть намагатися несанкціонованно споживати електроенергію. Це просто можна сказати, що споживати поза приладом.
Я скажу, ми будемо працювати з споживачами, які невчасно планують сплачувати за цю спожиту електроенергію. Споживачі, які повинні проводити планові платежі або розраховуватися по графікам згідно нашої договору, повинні так само розраховуватися. І це все робиться для того, щоб вся Рівненська область і мешканці Рівненської області мали завжди світло своїх домів. Схоже, нові власники – професійні кадри Рівнеобленерго цінують. Залишився в компанії екс-керівник Вадим Кухтій. Тепер він обіймає новостворену посаду директора з перспективного розвитку. Мені було повідомлено завчасно, і задачі ставилися, щоб за цей перехідний період компанія не погіршила свою роботу, щоб це не відчули споживачі. Я думаю, що споживачі області не відчули на своїх там оселях, да, чи виробництво області не відчули, що відбувався якийсь процес продажу, зміни власників. І зараз таки у нас теж перехідний період, поки нове керівництво ще знайомиться з компаніями, весь колектив намагається достойно забезпечувати свою роботу. В перспективі ж Рівнеобленерго покращення якості електромереж в рамках інвестиційної програми 2013 року. На все про все виділять 47 мільйонів гривень. Більше 75% суми піде на реконструкцію мереж і підстанцій Рівненщини. Чи вплинуть такі оновлення на тарифи для населення, ніхто прогнозувати не береться. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. На Рівненщині стартує ЗНО. Сьогодні тестування з хімії. Свої знання з цього предмету в області перевіряють 1532 абітурієнти. Для них працюють 6 пунктів проведення ЗНО, а вже 5 та 6 червня відбудеться перевірка знань з української мови. Серед особливостей самого процесу цьогорічного тестування – посилення контролю за охочими списати. Як повідомили у Міносвіти, половина випускників намагається пронести на іспити мобільні телефони. Тож для того, щоб попередити порушення, 75% тестових пунктів цього року обладнали металодетекторами. Особлива путівка в життя. Рівненські правоохоронці привітали випускників підшефного закладу. У Міжнародний день захисту дітей в Олександріївській школі-інтернаті атестат зрілості отримало 12 вихованців. Для особливих дітей і день цей став особливим. Яким бачили наші журналісти? Похмуре небо першого літнього дня не зіпсувало настрою випускникам. У актовій залі Олександріївської школи-інтернату зібрались рідні та близькі вихованців, гості свята та вчителі. Уже тривалий час обласне ОМВС має шефство над цим закладом. Його очільник Василь Лазутко не з чужих уст знає про проблеми та перипетії у житті чи не кожного. Тож тут неабияк радо вітали своїх покровителів. Кажуть, на них тут завжди чекають з нетерпінням. Ви знаєте, ми сьогодні щиро раді, що приїхали до нас наші шефи. Завжди на наші свята, на 1 вересня, на останній дзвоник, на 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, до нас завжди приїжджають наші шефи. Це управління внутрішніх справ МВС. Ми щасливі від того. І, безумовно, наша співпраця буде продовжуватися. Тому що наші діти, виходячи з закладу, мають добре знати все. І закони, і правила поведінки, і як себе поводити в якій ситуації, і до кого звернутися за допомогою. Цей святковий день не обійшлось і без подарунків від обласного управління МВС. Проте, окрім матеріальних речей, найголовнішим презентом для них стала проста та щира підтримка. Ми завжди, цілий рік останній, я вважаю, що спромоглися вже зробити все, щоб менше діти уходили з учбового закладу і менше подій скоювали особисто вони або посприяли чомусь. Прощатись із своїм рідним навчальним закладом вкрай не хочуть випускники. Для них він став домівкою та місцем становлення і розвитку особистості. Взагалі не знаю, як я буду звідси. Ти вроді раніше, ще місяць назад казала, боже, скоріше все і школи піти, а зараз, ну, взагалі не хочу звідси. Побажала б, щоб
в першу чергу, щоб вони поступили туди, куди вони хочуть, щоб вони навчалися, щоб вони щось добилися в житті, щоб, ну, щоб не забували теж про школу, щоб ну, приїжджали сюди, допомагали, щоб ми зустрічалися там через пару років. Всього найкращого. Після прощального шкільного вальсу, вручення документів та щедрих сліз справжню виставу влаштували для дітей співробітники кінологічної служби УМВС. В результаті як працівники закладу, так і їх покровителі вірять, ця молодь все ж вдало адаптується в суспільстві та знайде своє успішне перше робоче місце. Ірина Мороз, випуск новин. Позитив, драйв та шалену насолоду – усе це 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, для маленьких рівнян подарував дитячий проєкт телеканалу «Сфера ТВ» «Небесна колискова». Разом зі своїми прихильниками програма відсвяткувала також і свій день народження. За 7 років свого існування «Небесна колискова» стала для рівненської малечі справжнім гідом у світ чудес та казкових пригод. Незабутні враження дарували дітлахам і у перший календарний день літа. Подробиці далі у нашому спеціальному матеріалі. 1 червня відзначається одне із найстаріших міжнародних свят – День захисту дітей. Не оминуло святкування і Рівне. Усіх місцевих хлопчиків та дівчаток вже традиційно у цей день привітав дитячий проєкт телеканалу «Сфера ТВ» «Небесна колискова». День захисту дітей будемо святкувати з нами, з нашими друзями. Наші дітки будуть радувати вас своїми виступами, гарними костюмами. Концерт, який влаштували вихованці проєкту «Небесна колискова», об'єднав і дорослих, і малечу в єдиній атмосфері – добра та любові. А танцювальний номер від маленьких та непосидючих марш зумів запалити в очах усіх присутніх вогник азарту та захвату. Радісний настрій не зіпсувала навіть похмура погода. Концерт від вихованців проєкту «Небесна колискова» припав до душі навіть найсерйознішим дядям – мужнім чоловікам. Свято дуже сподобалось, дуже гарно організовано. Позитивні емоції отримали як батьки, так і діти. Я думаю, що це дуже позитивний є момент, що в місті саме проводяться такі свята, тому що ну, діти – це для всіх нас, це наші квіти нашого життя. Окрім цього, у перший календарний день літа телевізійний проєкт «Небесна колискова» відсвяткував і свій 7-й день народження. Не обійшлося і без святкового торту. Щоправда, він був не їстівний, а танцювальний. Організатори свята зізнаються, влаштовувати подібні заходи – справжня насолода. Не сказала, що це було складно. Це не стільки складно, скільки приємно. Тому що це багато емоцій, перш за все, як для мене, так і для дітей. Не обійшлося і без подарунків. За участь у конкурсах малеча отримала заслужені призи. А ще мала змогу разом із Небесною колисковою поринути у феєричний та дивовижний світ казки та веселощів. Любимо вас, ваша Небесна колискова. Юлія Боблей, Олександр Куриленко, випуск новин. Що ж, нехай любов у серці та вічне дитинство ніколи не покидають вас і роблять щасливішими у цьому буденному світі. На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Вдалого початку тижня вам. На все добре.